Ну ось, друзі, ми зараз підійдемо ще до одної, до четвертої площадочки. Але перш ніж підійматися вверх, я зараз вам покажу маленький водопадик. Дивіться, ось, чуть не впав. О, дивіться, правда? Який красивий. Дивіться. Ось так. Ми зараз до цього потічка, до цього водопадика підемо наверх. Ніколи не вгадаєте, яка його назва. Зараз ця назва викличе вас в космос. Цей водопад, цей потічок називається Сикалка. Так-так, на карті так і він позначений. Ось подивіться. А ми зараз підемо ще глибше в ліс, прямо по цьому водопадику. І я покажу вам ще одне маленьке чудо природи, яке є біля Сокільського, біля Черемоша.